Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Понад 72% жителів області, які були інфіковані коронавірусною інфекцією, одужали. Це 824 людини. Серед них 218 медиків, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. З його словами, в Тернополі одужали 86% жителів. Це 86 осіб. За попередню добу в області виявили 5 нових випадків COVID-19. З них по 2 випадки у Шумському і Тернопільському районах і 1 у Бучацькому. На щастя, в останні дні ми не спостерігаємо погіршення епідситуації, ми не фіксуємо збільшення кількості підозр чи лабораторно підтверджених. Якщо ви зауважили, то щоденно ці кількості, наприклад, по підозрах, вони коливаються в межах 20-25, тобто число 30 взагалі не перевищують. В останні дні кількість лабораторно підтверджених коливається в межах 5. 5, 3, 2 випадки. Тобто це прояви загальної тенденції до покращення епідемічної ситуації. За добу працівники обласного лабораторного центру обстежили 319 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом від початку пандемії вони провели 11 834 дослідження, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1131 випадок коронавірусної інфекції, 26 людей померли через ускладнення від COVID-19. У 9 військових з Тернопільської артилерійської бригади лабораторно підтвердили COVID-19. Зараз вони перебувають у Рівненському військовому госпіталі. Їхній стан задовільний. Про це повідомив прес-офіцер цієї бригади Юрій Кульпа. За його словами, на Рівненському полігоні військові перебували з березня. 24 травня за результатами масового планового тестування в них підтвердили коронавірус. Спочатку хворих розмістили в окремому наметі, але згодом командування медичних сил для безпеки інших військових на полігоні перевело їх до госпіталю. Стан здоров'я пацієнтів задовільний, симптоми захворювання відсутні, продовжують проходити до обстеження. Ми всі люди є, так? Не знати, звідки воно пішло, від кого воно пішло, там, цього вже ніхто не встановить, але добре, що своєчасно встановили, виявили, там, і в цьому вдалося запобігти подальшому поширенню там хвороби. 10 людей із 85, яким вчора зробили імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19, мають імунітет до коронавірусу, розповів епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, це тестування пройшли медичні працівники Тернопільської міської дитячої лікарні, лікарні швидкої допомоги, лабораторного центру та поліції. У 10 осіб виявлені антитіла класу G, що свідчить про наявність у них уже природнім способом набути імунітет, тобто свідчить про те, що очевидно вони в легкій або безсимптомній формі теж перенесли ковід. За словами Володимира Паничева, перша ІФА-тест-система надійшла до обласного лабораторного центру 26 травня. Її вартість близько 4 тисяч гривень. Вона українського виробництва. До лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я її передало безкоштовно. За допомогою однієї тест-системи можна обстежити 96 осіб. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, що такі тести роблять для того, щоб дізнатися, наскільки жителі області захищені від коронавірусної інфекції. На сьогодні статистика коронавірусу по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 385, 173 людини там вже одужали. У Монастирському районі – 194 випадки, Шумському – 138, у місті Тернополі – 100, Бучацькому – 68, Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Кузівському – 25, Зверевському – 24, Тернопільському – 21, Лановецькому – 19, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському по 5 і в Бережанському та Зборівському по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 477 людей. Це на 156 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 21 382 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 8439 пацієнтів вже одужали, померли 669 людей.
На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 3201, далі йде місто Київ – 2739 та Рівненська область – 1588. Тернопільщина на сьомому місці – 1131 випадок. І найменше випадків у Луганській області – 45. Це дані з підконтрольної Україні території. Після послаблення карантину в Тернополі громадський транспорт курсує на 31 маршруті. Щодня містом їздять 96 автобусів і 49 тролейбусів. Про це повідомив начальник Тернопільського міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. За його словами, в транспорті пасажири, водії та кондуктори мають бути в захисних масках. Чи дотримуються правил карантину, бачила Світлана Лазорик. Це автобус номер 20, що курсує за маршрутом Київська автовокзал. У салоні всі сидячі місця зайняті. Двоє пасажирів стоять. Серед них Леся Орляк, яка їде з центру до автовокзалу. Не дуже комфортно, але треба їхати. Я гадаю, що водій не має можливості слідкувати за кожним пасажиром, тому що він слідкує за дорогою. А кожен пасажир мав би бути свідомий, мав би розуміти, в якій ситуації живемо, і не наражати на небезпеку себе і тих, хто поруч. Скажемо, мені ніхто того не доводив, щоб якісь там були обмеження. А якщо людина, наприклад, заходить без маски, то якось... То я прошу, щоб вдягнули, щоб не реагували люди. Дехто обурюється, каже, чи воно мені поможе, чи ще щось, воно мені треба, воно мені не треба. Каже, транспортні, будь ласка, одягніть, я там собі на вулиці, як хочете. У автобусі номер 22 між водієм та пасажирами встановлена захисна плівка. Водій Володимир Заблоцький у масці і рукавичках. Я працюю після вчора. Після вчора, коли виїхав на лінію, автобус тоді встановив. Заходи безпеки протираємо септиком. Повинувляли, збирали, все об'ясняли. Директор зам транспорту виїзду маршрутів. Протирати то все встановили, плівку людей брати в масках, що в масках, в рукавичках заходили. А це 10-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Київська, центр. Тролейбус розрахований на 40 сидячих місць. Пасажирів їде 20. Каже кондукторка Лариса Козіброда. На роботу їдуть десь з 8 до 9 і вечором 5-6, отакої трошки більше людей. Масочки обов'язково, масочки, хто в рукавичках, хто без. Обов'язково маски. І сидячі місця, стоячих не беремо. Дезінфікуємо руки, рукавички дезінфікуємо. Салони дезінфікують, кожен раз їдемо на перерву, нам дезінфікують салон і кварцують. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, що в Тернополі роботу громадського транспорту відновили 25 травня відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Згідно з нею, з 22 травня до 22 червня регіони самі зможуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це буде потрібно, так сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нагадаю, рух громадського транспорту в Тернополі був призупинений з 23 березня. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширення коронавірусу. Зараз вартість проїзду в транспорті залишилася такою ж, як і до карантину. В маршрутках 7 гривень, у тролейбусах 6 і з карткою тернополянина на гривню дешевше. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.